Ура, ура, ура! Друже, в нас є чудова новина для тебе. Школа «Мова Медова» розпочинає новий проект «Вивчення англійської онлайн». Це буде відбуватися на професійній платформі для навчання з професійним обладнанням. Тепер ти можеш навчатися будь-де, маючи інтернет та свій смартфон. Всі деталі вже зовсім скоро на наших сторінках Facebook та Instagram. Побачимось!